Німеччина передала Україні ще дві пускові системи ЗРК «Петріот». Президент Зеленський заявив, що сьогоднішня ставка в спеціальному форматі. Лише найвужче коло людей і максимальна увага до єдиної теми – нашого контрнаступу. А доповіли на ставці головком Залужний, командувач Сирський та Тарнавський начальник Гурмо Буданов. Сьогодні НАБУ та САП оголосили підозру народному депутату від «Слуги народу» Гуньку, якого 8 серпня затримали на хабарі у 75 тисяч доларів. Також і скандальному нардепу Дубінському оголосили підозру. Польща направить 2000 військових на кордон з Білоруссю. Потужний вибух в Московській області на оптико-механічному заводі в Сергіївому Посаді. Після чого в небі утворився яскравий гриб. Російська пропаганда заявила, що підірвали піротехніку.